Великобританія, першою світі, почала щепити людей від ковід. 19 людей вакцинують препаратом, який розробили спільно німецька BioNTech та американська Pfizer компанії. Так повідомляють англійські видання. Перше щеплення від ковід 19 у світі 8 грудня отримала 90-річна мешканка північної Ірландії. Вакцинувати будуть пріоритетні категорії населення медперсонал, працівників і мешканців будинків для літніх людей. Людей, а також осіб старших за 80 років. 800 тисяч доз вакцини, як планують, будуть доступні в перший тиждень. У той же час американський телеканал Fox News, посилаючись на власні джерела в адміністрації очільника держави, повідомляє у вівторок, 8 грудня, чинний президент США Дональд. Трамп підпише указ, згідно з яким розповсюдження вакцини від covid 19 за межами країни, буде можливим лише тоді, коли щеплення отримають всі охочі американці. У Сполучених Штатах пріоритети для вакцинації такі ж медики та літні люди. А 7 грудня міністр охорони здоров'я Максим Степанов провів телефонну розмову з Крістіною Квін, повіреною у справах США в Україні щодо. Питання постачання вакцини до України цитую як потенційного пріоритетного кандидата на отримання вакцин в режимі тестування та використання у надзвичайних ситуаціях. Причина надскладні умови на сході країни через російську агресію. Варто нагадати, Україна на початку грудня підписала технічні документи з альянсом Гаві Ковакс у рамках договору: наша країна розраховує отримати близько. Восьми мільйонів доз препарату.